Так, у кума тут секрет інгредієнт був. Уже він сам вилився. Ні, стой, подожди, не так. Закривай. Банку на квас. Так, що тут в кума? Пектораль. Я понимаю, что это, наверное, заменник примы. Пектора. Вот такая. Да. Прима. Да. Ну там пектора литра, да? Да, 0,5. Да? 0,5. Пектора. Ну там на 3 гектара уже есть. Нажимайте. Ну стойте, подождіть. Нажимайте так. Хорош. Прими все, да? Да, трохи є, то він в долину попав. Ні, не пішло. Так, не вміщаємося в рядки. Трошки штангу склали. Отак, джик. Бо тільки що розверталася, одну форсунку відбили. Якраз вийшло саму крайню. От так воно заглушена. Джик. Ну нічого. Отчитуємо. На один рядочок менше і бомба. Виходить. Thank you.
бачив, з кукурузкою закрили. Вилив форсуночками користувалися EcoJet. Норма 100 літрів. Ну, десь вийшло по 115. На амброзію налили подвійну або й потрійну дозу. Ну, що оставалося там трохи. Отут постійно такий очаг амброзії. Чик. Так, і будемо тут трошки вона виросте, промотижимо і будемо підживлювати її. І все, я тепер додому.